У Дніпропетровську рятують життя десяткам поранених у зоні АТО. Лише за останні 10 днів більше 40 військових доправили до обласної лікарні імені Мечникова. У більшості численні осколкові поранення. Лікарі закликають дніпропетровців здавати кров для бійців. Кулеметника В'ячеслава Кубина ледь врятували. У бою з диверсантами під Широкинем куля влучила йому в ногу, а осколок міни – в живіт. Це була ніч, як такий сумбур. 2-4 чоловіка зайшло к нам прямо на позицію. Що далі, то таке трудно мені вспоминати. Зараз життю бійця ніщо не загрожує. Таких, як він, поранених найтяжче приймають саме в обласній лікарні. Операційні не припиняють роботи, кажуть медики. Поранені здебільшого з Луганського напрямку та з-під Пісків. Це всі мінозривні ранення, які ламають кості. Це ранення в грудь, живот. Четверо із ранених пройшли через операційне. Поки тяжелими остаються ще двоє. У лікарні дефіцит крові. Медики станції переливання кажуть, прийматимуть донорів незалежно від групи. Але зараз дуже бракує крові з негативним резусом. Якраз попали в нас такі больні, які іменно резус отрицательний, вторая отрицательна, четверта отрицательна. І вибирають у нас всі наші запаси. Дніпропетровці охоче відгукуються. Багато хто здає кров для бійців не вперше. Тому що там люди в лікарні лежать, парні з раненнями, серйозні. Наверное, потому что надо им помогать. Вот и все. Думаешь, это... Ну, це, звісно, лічне діло кожного, але мені здається, що так треба робити. От і все. За день в обласній лікарні витрачають більше 10 літрів крові. Тому медики закликають дніпропетровців ставати донорами. Кажуть, приймуть усіх охочих. Зараз у лікарні близько півсотні поранених вояків. Більшість із них у тяжкому стані. Юлія Михайлова, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.